Сім'я проживає на території Дражнянського району. Сім'я перебувала на обліку в складних життєвих обставинах. З цією родиною ми планували в кінці липня, на початку серпня проводити роботу з тим, щоб або мама буде займатися сама виключно цими дітьми, або буде стояти питання про те, щоб маму з батьком позбавляти батьківських прав. Її затримали безпосередньо під час отримання коштів за власних дітей. Попередньо вона думала заробити на цьому 35 тисяч доларів, але в момент передачі їй передавали 10 тисяч доларів та 10 тисяч гривень. Жінка взята під варту в порядку статті 208. Кримінальне провадження відкрито за статтею 149 «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини». А відповідальність за такого роду злочин передбачена у вигляді позбавлення волі максимально на строк до 15 років з конфіскацією майна.